Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. 10 аграріїв та пойовиків з Тернопільщини сьогодні взяли участь у всеукраїнській акції біля Верховної Ради. Вони виступили проти продажу сільськогосподарської землі в Україні. Збиратися на акцію почали з 7 ранку. Також серед тих, хто прийшов, представники Національного корпусу, Свободи, Батьківщини, Всеукраїнської аграрної ради, Асоціації фермерів і приватних землевласників України. Одна з учасниць мітингу – тернополянка Марія Горбаль. Вона розповіла, чому прийшла на акцію. Сьогодні в громадах більше податків, менше податків, більше зобов'язань, ніж прав і можливостей їх реалізувати. Тому країна в такій ситуації, коли неможливо відкривати ринок землі. У нас нема реалізованого проєкту, законопроєкту про народовладдя. У нас не поборена корупція. Тоді про що говорити, коли в судах жодна бабка ніколи не реалізує своє право на продаж землі тільки через те, що вона там не має ніяких прав. Зібралися біля парламенту й ті, хто вважає, що ринок землі відкривати варто. За словами організатора акції, голови Асоціації вільних землевласників Дмитра Линча, щоб узяти участь у страйку, приїхали майже 1500 людей з різних областей України. Якщо взяти Чернігівщину, то це взагалі жах. Я туди приїжджаю, люди просто просять, щоб ми в них купили землю. Якщо ми їй даємо орендну плату наперед і забираємо цю землю, якщо вона отримає 2000 доларів, це буде дуже добре. А на її середній пай складає на Чернігівщині коло 6 гектар, 5,6. А якщо б в неї було можливість продати цю землю за 2000 доларів за гектар, вона б заробила, може, 12 тисяч доларів. Змогла би переїхати сюди, в Київ, до своєї доньки. Нагадаю, вчора в 13 областях пройшли мітинги фермерів проти продажу землі. Скликала їх Всеукраїнська аграрна рада. На Тернопільщині такі акції були в Чортківському районі біля села Горішня Вигнанка та в Рованому у селі Збаразького району. На Чортківщині вона тривала з 9:30 до 11:00 години. Участь у ній взяли понад 300 аграріїв та пойовиків Гусятинського, Заліщицького та Чортківського районів. На Збаращині в акції участь взяли 300 аграріїв та пойовиків. Про це розповів її координатор Володимир Мужевич. За його словами, перекривали дорогу з 9:30 до 10:30. Володимир Мужевич каже, до акції в Збаразькому районі приєдналися аграрії з Тернопільського, Гусятинського, Лановецького, Підволочиського та Теребовлянського районів. Погоджувальна рада парламенту в понеділок внесла до плану засідань на цей тиждень урядовий і 10 альтернативних законопроєктів про відкриття ринку землі. А Володимир Зеленський у своєму зверненні сказав, продаж землі іноземцям винесуть на всеукраїнський референдум. Висотний обмежувач руху на Гаївському мості в Тернополі, який вчора в'їхав автомобіль, представники товариства «Тернопіль-Мостобуд» мають відновити до 3 днів. Про це сьогодні повідомив начальник відділу технагляду Тернопільської міськради Олег Вітик. На місці події сьогодні була наша знімальна група. Ми знаходимося на перехресті вулиць Об'їзна та Протасевича. Ось позаду мене частина обмежувача руху, яка залишилась після того, як вчора у нього в'їхав автомобіль. Це відео очевидці події Людмили Клизуб. Висотний обмежувач руху збив водія автомобіля «Рено Мастер» 1996 року народження. Сталося це о 22:30, повідомила речниця патрульної поліції області Катерина Басалига. Начальник відділу технагляду Тернопільської міської ради Олег Вітик каже, міська рада ремонту обмежувача руху не оплачуватиме. Підрядна організація, генеральний підрядник, який виграв капітальний ремонт цього моста «Тернопіль-Мостобуд», за власні кошти відновлює ці обмежувачі. В районі 3 днів вони відновлять і його влаштують назад. Ірина Терлюк, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Висотний обмежувач руху на Гаївському мості. Автомобіль збив у 8:00, каже речниця патрульної поліції області Катерина Басалига. О 15-й годині вона має прокоментувати, який штраф чекає на водія, який збив цей обмежувач. На 2 години поліцейські перекрили рух транспорту на вулиці Глиняній в Тернополі. Про це повідомила речниця патрульної поліції Катерина Басалига. Сьогодні там обірвалися дроти одного з інтернет-провайдерів. Там була наша знімальна група. Це вулиця Глиняна, близько 9 години ранку. Тут обірвалися проводи. За словами речниці Тернопільобленерго Наталії Лисак, зараз з'ясовують, це проводи електромереж чи інтернет-провайдера. Нам повідомили, що обірвані, як бачите, на задньому фоні дроти. Зараз те, що ми робимо, це перекрили дорогу, щоб автомобілі не рухались в той бік, оскільки вони висять дуже низько, щоб не заділи їх.
Об 11 годині речниця «Тернопільобленерго» Наталія Лисак повідомила, що обірвані дроти не є частиною електромережі. За її словами, це, ймовірно, дроти інтернет-провайдера, який і має їх ремонтувати. Відтак поліцейські прибрали дроти з дороги і відновили рух транспорту. Анастасія Чичкова, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Дроти, якого саме інтернет-провайдера обірвало на Глиніній та коли їх відремонтують, зараз намагаються дізнатися наші кореспонденти. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск дивіться вже о 17 годині.